Шановні друзі, я вчителька-методистка Свалявської гімназії Свалявської районної ради Закарпатської області, директор. Не можу стояти осторонь і мовчати про виклики і загрози, що нависли над нашою освітою і нашими дітьми. Мова йде про проєкт державного стандарту базової середньої освіти, виставлений на громадське обговорення. Від цього документа стає моторошно, адже вперше за часи незалежності України умовно-літературній галузі нема української та зарубіжної літератури. Навіть не віриться, що на початку 21 століття в Україні потрібно доводити користь читання художньої літератури і захищати від нищення книжки. Невже комусь кортить перетворити освічену читаючу націю на зібрання рабів, які не будуть мислити, а мовчки виконуватимуть чиїсь розпорядження і безслівно йтимуть у стіло? Світ без художньої літератури – це світ агресії, аморальності, цинізму, ворожнечі. Такий світ потрібен реформаторам від освіти. Такий світ потрібний новій українській школі. І хіба такий світ потрібен нам і з вами? Ось уже скоро рік учителі і передова громадськість України просить почути аргументи на користь читання, на користь збереження літератури в школі. Але поки що, на жаль, ніхто не чує. Проєкт державного стандарту базової середньої освіти виставили вдруге на громадське обговорення. І так само жодних змін щодо художньої літератури, зарубіжної та української, яку фактично викинули з цього документу. Через 2 роки цей проєкт війде в дію, а потім жити за ним Україні доведеться роки. Після того, як молодь буде відірвана від кращих здобутків української та зарубіжної літератури, нація стане іншою. І ми можемо собі уявити, якою. Хто, як не ми з вами, учителі практики, першими зрозуміли, що система освіти потребує оновлення, осучаснення відповідно до вимог сьогодення і майбутнього? Хто, як не ми з вами, підтримали і почали рухати вперед концепцію НУШ, навчання на ЕДЕРі та рух ЕДКЕМПів, включилися в реформування початкової освіти? І хто ж, як не ми, свідоме вчительство, зупинилися вражені запропонованим проєктом нового стандарту? Спочатку було слово. І слово було Бог, говорить книга книг Біблія. Возвеличу малих отих рабів німих. Я насторожий, коли їх поставлю слово, пише наш геній Тарас Шевченко. Чому майбутнє світу залежить від читання, розмірковує відкриті лекції сучасний британський письменник Ніл Гейман. Найпростіший спосіб переконатися в тому, що ми виховуємо освічених дітей, навчити їх читати, веде він далі. То що ж не так із нами? Навіщо знищується слово, яке несуть до українського школяра 2 самостійні і самодостатні україноцентричні предмети? Українська та зарубіжна літератури. Невже ми дамо втратити його величність слову в українській школі? Невже воно, що хвилює і надихає, окрилює і підносить, несе за собою височинь і глибини, заслуговує на те, щоб бути використаним лише як ілюстрація до мовних явищ, бути препарованим на столі сухого і прискіпливого дослідника і існувати для учня лише як текст, медіатекст, а не чудовий довершений витвір? А як же Шевченкове, ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди. Реформатори від освіти бавляться цифрами якихось досліджень. Нібито кожен 5-й українець не читає книжок, а в кожного 4-го не сформована читацька компетентність.
За їхньою логікою, якщо хтось не читає, то всім іншим не треба читати взагалі. Але ж переважна більшість молоді в Україні читає. У переважної більшості сформована читацька компетентність. І вони знають наших геніїв слова і геніїв слова світу. Наша начитана молодь піднялася на Майдан на захист держави проти агресії. То чому ж реформатори орієнтуються на непереважну меншість? Чому хочуть зробити так, щоб в новій українській школі не було української та зарубіжної літератури? Я підтримую і проголошую головні зауваги до обговорюваного проєкту стандарту базової середньої освіти. Перше. Дослухатися до широких кіл учительства, науковців, громадськості, до численних звернень та чіткої переконливої аргументації на захист літературної освіти. Друге. Виконати численні обіцянки міністерства щодо збереження двох самостійних предметів – української літератури та зарубіжної літератури. Третє. Припинити підкилимне протягування недосконалого документу, списаного з державного стандарту початкової освіти і маніпулювання навколо нього. Четверте. Прописати у державному стандарті базової середньої освіти такий важливий компонент, як художня література – українська та зарубіжна. Його вилучення руйнує найкращі традиції здобутки вітчизняної освіти. Призведе до примітивізації середньої освіти, а відтак і примітивного виховання особистості. Адже саме літературна освіта сприяє вирішенню важливих завдань державної і суспільної ваги, виховання патріотизму, формування гуманістичного світогляду особистості, національної ідентичності. Його вилучення порушує права дітей, які в подальшому оберуть гуманітарний напрям професійної діяльності. На сам кінець хочу сказати колегам. Важливо, щоб наша дискусія не обмежувалася простором Фейсбуку. Пишімо колективні листи, звернення до нашого профільного міністерства. Не знижуємо обертів, адже нам це болить. Я започатковую челендж – захисти художню літературу для дітей України. Дорогі вчителі, письменники, науковці, усі небайдужі, створюйте і розміщуйте пости. Знімайте і розміщуйте в соцмережах відеоролики з вашими зауваженнями до обговорюваного проєкту стандарту. Бо якщо наше слово не почують, в Україні настане світ без книжок.